Вітаю, друзі! На нашому майданчику в Чебанах. Це наш, так би мовити, консолідаційний центр, звідки жниварки роз'їжджаються по всій Україні. Ось уже можна побачити з цього боку, що це жатва у нас кочинела, а не сіпа. З цього боку можна побачити, що це жатва Мідоксюр Платіна, але вже кочинела. Так як я й говорив раніше, в нас будуть приходити юнікорн, кочинела, а вже з наступного року будемо привозити Актюрк Макіна. Дана жатва адаптована відразу вже під клас, під лексіон, під тукану, з гідроплитою, з електроклапанами, з притоптувачами стерні, з уловлювачами кашенів. Єдине, що тут немає, це бокових шнеків для полеглих культур. Хоча в цьому році, можливо, будуть такі урожаї, що і ці шнеки потрібно будуть. Розкажи, Коль, в тебе ж є свій комбайн. Послуги ви надаєте. Так, розкажи про жатку, про свої враження, що проблеми, по-любому ж були проблеми, всі нюанси зупинок і так далі. По жатці в нас за 1000 гектар не було. Рвало пару раз оці подвійні ланцюги між рядками. Ми зараз всі жниварки, що продаємо клієнтам, додатково даємо 4. Хто переживає дуже, то 6 комплектів, щоб, ну, це якби мілоч, ну неприємно, рвало ці ланцюги. Зупинок по жатці не було. Ми перед цим якби експлуатували старенький 90 якогось року орош ще на металі, а потім як перейшли на Актюрк, то без зупинки 1000 гектар в дві зміни міняли тільки комбайнерів і все. Цікавою особливістю цих жниварок це є їхні комплектуючі, а саме це комплектуючі, можна побачити, італійські ножі повністю йдуть з наплавкою на сам подрібнювач і на основних якби, на рядках йдуть теж ножі італійські, йдуть з наплавкою. Це повністю тут потрібно відрегулювати, ну, як правило, от можна побачити отут зазор. Низ у нас уже в зазорі відрегульований, а верх потрібно регулювати. Якби ці жниварки, коли ми продаємо, ми це можемо зробити самі, але це ми робимо з комбайнерами, з тими, хто їх буде експлуатувати, тому що бачення цього зазору у кожного своє. Ну, як правило, це має бути десь міліметр-півтора. Для того, щоб вона подрібнювала стебло в рядку, а забирала качан, а подрібнювач вже робив гарну картинку. І тут, якщо побачити з цього боку, то приїжджайте на битву титанів, ми знову їх будемо показувати, що в нас довжина подрібненого стебла десь 10-9 см. Да, це більше, ніж коли подрібнювач стоїть тут по центру, але вона ж дешевша. Так, адаптація, я так розумію, і в колір під комбайн йде, правильно? Так, як правило, ми говоримо клієнту, що ми можемо пофарбувати їх в будь-який колір, який вам заманеться. Навіть у них десь в Фейсбуці була новина, вони рожеву шапку зробили. Ну, це яка дівчина-комбайнер. Але вони фарбуються відразу під колір комбайну. Були у нас клієнти, які замовляли їх жовтими, а потім здирали цю наклейку і клеїли наклейку одного італійського бренду і йшли працювати в агрохолдинги. Ну це такий лайфхак для хлопців, хто хоче когось трошки обманути. Ну в принципі по якості роботи він не обмане аж ніяк. Ну по суті це аналог, правильно? Тільки в рази дешевший. Це аналог на 30-40% дешевший є. Ну, важко її назвати аналогом, тому що слово аналог вже має відлякати, тому що це, як правило, якась дешева заміна. Бо ці жниварки роблять по 4-4,5 тисячі гектар вже є дані. І все, що було, це подрівнювачі був за шелестів 206-й підшипник, на шнеку підшипник 208-й і знову ж ця стара проблема – цепки. Головне – міняти ножі, і все буде добре. Тут можна побачити, що всі капоти з технополімеру і усилені на місці забору качана. Зараз тут не встановлені стримувачі качанів, ну це для транспорту, вони вже приводять. Тому самого
господарстві. Ось для тих, хто думає, що це не Актюрк. Вони приходять з капотами Актюрк Макінан. Вони йдуть із заводу Актюрк Макінан. Ця жневарка, наприклад, вона під фен. Фен це зеленого кольору, але людина захотіла червоненьку. Це шестирядкова під лаверду фендовську. Все те саме. Єдине, що ще в цьому році ми їм дали таку рекомендацію, як лайфхак, саме цей захист ножа, коли йти дуже низько і маса сирувата, то набиває і аж піднімає жатку. То цей захист ножа тут буде так вирізано і тут він буде зроблений брезентом. Це буде якби краще, тому що це ж не бульдозер. Обов'язково при виборі цих жниварок, чи будете в нас купувати їх, чи в когось іншого, купляйте їх адаптовані відразу під ваш комбайн. Тому що вона не буде працювати так, як би вам хотілося. Потім ви будете незадоволені. Так само це не стосується тільки цього бренду. Відразу потрібно налаштовувати жатку під комбайн. Не просто, це не шматок желіза, що цей, що ми, як на John Deere, можна, да, або на класі, можна обороти підняти там, коли стоїть варіатор, можна підняти, але потім попадаєш на сам варіатор, попадаєш на ремні, і це коштує грошей таких, що йолки-палки. Так що рекомендую відразу її брати адаптовано. Або ж, якщо ви взяли її не адаптованою і вам не подобається якість роботи, номер телефону буде ось тут чи ось тут, я не знаю, де хлопці зроблять. Якщо ви її десь купите не адаптовано, звертайтесь до нас. Ми вам допоможемо підібрати конічні пари в оцих бокових редукторах, щоб у вас комбайн не взлітав, а працювала тільки жатка. Щоб обороти наклонки були досить нормальні для роботи комбайну, щоб він не грілись ні ремні, нічого, а жатка працювала, крутилась так, як вам потрібно. Ще питання по запчастинах забезпечення, як у тебе? Хто знає компанію Harvest Group, вони знають, що ми основні всього запчастісти. І перед тим, якщо чим-небудь займатися, то ми обов'язково кладемо на склад. І в принципі, якби всі жневарки в них ламаються плюс-мінус одне і те саме. Ми кладемо на склад запасні частини, самі ходові, плюс на жатки йде від заводу виробника гарантія 2 роки. Тобто це редуктори, тут конічні пари в подрібненні, в основному редуктора, вальці, ножі, там метелик, якщо хто загубе, в бокових редукторах, вали, корпуса редукторів, редуктора, зірочки, це все є на складі, це під гарантійні випадки, ну і в принципі і під запасні частини, в кого є нехватка запасних частин по даному бренду, то може звертатися до нас, ми допоможемо. Вони досить сильно взаємозамінні, от якщо побачите сам редуктор подрібнювача, то редуктор подрібнювача тут взаємозамінний з таким брендом як Fantini. По запасних частинах вся начинка всередині і сам редуктор такий самий. Тут все підводиться, все регулюється. От. Тут це ще далеченько, а як вийти вже в поле насереду, треба підводити. Що такі жатки, це можете рахувати як реклама, не реклама. Просто розповідаємо, це наш друг, знайомий, ми тут в Чабанах знаходимося, вирішили зняти. Якщо... Тому буде цікаво, приїжджайте, заїжджайте, дивіться. Так, от цікава і дуже корисна опція на кожній жатці. Ми всім нашим клієнтам, у кого не спарка, а звичайно там 800, 900, навіть 650 гума, якби рекомендуємо ставити притоптувачі цього рядка. Для того, щоб коли в нас йде колесо, край колеса завжди йде по стерні. І в принципі за ту ж саму 1000 гектарів там від колеса не буде нічого. А скат, навіть наш український, 800, там скільки 30-35 тисяч, а імпортний то іще більше. То навіщо, якщо можна відразу поставити і про цю проблему забутися. Зараз тут не стоїть натяжний пристрій у нас стоїть в складі, то того воно так теліпається. Ну притоптувачі, якщо у вас не спарка, не йдуть колеса поміж рядю, ну потрібно ставити, або ж готувати гроші на шини. Ну, ми в минулому році
ми поставили собі, ну, привезли собі теж жатку з притоптувачем, привезли її з боковими шнеками, це для того, щоб людям показати, що, що взагалі може бути. Ми поставили наші білоцерківські шини, зробили 1000 гектар кукурудзи. Можете приїхати подивитися. Нема сліду, що це колесо було в полі. Ну, не без того там, що це, ну, ми вмолотили до 20 січня. 20 січня ми вже, після 20-го ми повернулися до себе на базу. А є, що хлопці ще й пізніше молотили. До речі, вчора, сьогодні в нас, яке, друге? 2 червня. Вчора один мій клієнт із Прилуччини дзвонив, то ще 100 гектар кукурудзи добирав. Я кажу, зніми відео, люди не повірять. Да, цей рік такий специфічний, сівба затягнулася. Ми всі жатки, ну, пропонуємо і продаємо ми їх, основою всього з ПДВ. Всі жниварки, всі ціни, це з доставкою в господарство, з налаштуванням. Залишу. Ми зацікавлені, щоб вони працювали, а не просто продав і забув. Що якщо у когось є проблеми по них, хтось десь купив, по наших клієнтах немає. Я в основі всього якби і без страху даю всі номери, кому ми продавали. Тобто, ну, в якому ви регіоні, в цьому. Окей, ось дивіться, є одна, друга, третя, четверта, можете їхати. Тому що, ну, в основі всього це підхід. І в запчастинах, ну, щоб не ламати, щоб вони працювали, щоб зупинки в сезон по жниварці не було. А так, підписуйтесь, ставте лайк. Дякую хлопцям, що завітали. Замовляйте жниварки. Все, що в нас зараз приїхало, 4 жниварки, 4 продані. Ця вже продана і та вже продана. Ми чекаємо. Попросили, зараз буде агровиставка. Попросили людей, щоб поки не забирайте. Тиждень зараз до нас почнуть приїжджати клієнти, хто приїде на виставку, щоб побачити її. Бо на виставці це одне її показувати. Друге, це ми будемо їх показувати в полі, от на днях поля, щоб її показати в роботі. А так що, воно новеньке, пофарбоване, то воно гарненьке. А треба побачити, як вона працює. Так що приїжджайте на битву титанів, в Такагру, приїжджайте, там, по-моєму, на Полтавщині ще буде десь. Ми туди скрізь поїдемо і їх покажемо. Так що, все. Всього найкращого. Отакі жатки. Кому цікаво, залишимо номер, звертайтесь.